Ніхто нікого не обганяє. Тримаємо дистанцію. Максимально сіро візьмо. Максимально сіро. Швидше. Peace.
Thank you.
То не вміє просто поворотську колегу, у широкі. Перший, так ще раз нагадую. Пробуне! І не все працювати. Не вірю, що ви вийшли на когось наступати, якщо вас не образили. Йдете вперед, треба сказати, о! Ми, і цю важливу, до нього ворог, перейдеться до учнів і
перше, ми зараз ідемо на уроку, людина там виконує прийом. То, що ми будемо робити? Я роблю удар Б, рух в бік, рух вперед, перекрещую руші і роблю больовий. Мій партнер розуміє. Потім кроку там поки дивиться. В іч, крок вперед, перекрест, осоре, і стали камаря. Зверху, долоні вгору.
хто атакував, фолтай. Фолтай – я свій землі. Що те робив? Дай! Раз, два! Молодці! Подані! Три! Поки вам діка чне, то мене
Так, і на цьому тоді сильно, молодець. Так, і на цьому тоді сильно, три. Раз. І замовчуємо. Замовчуємо, ходи, балюй. Обережно, обережно. Молодці. Так, о. Класично, треба буде здавати екзамен.
Схватили за ваші відвороти, ваші одежі і підтягнули до себе.
минуло. У нас є єдиний вихід. Що ми можемо зробити? Проклятие, шапки. А я в дверь, что ты правильно?
Oh yes!